В Україні 17 січня очікується потужний вітер, дощі та місцями мокрий сніг. Пориви південно-східного вітру сягатимуть 15-22 метрів за секунду. Синоптики прогнозують опади переважно на заході, півночі та на півдні України. У східних та центральних областях переважатиме туманна погода. Температура повітря у вівторок становитиме від 4 до 8 градусів тепла в день на більшості території України, на півдні від 7 до 12 градусів тепла і в Криму до 15 градусів з позначкою плюс. На сході України вночі до мінус 4 градусів, в день від 0 до 3 градусів тепла. У Києві 17 січня очікується туманна погода з періодичним дощем, а також сильний поривчастий вітер. Вночі в столиці від 1 до 3 градусів тепла, а в день від 4 до 6 градусів з позначкою плюс.